Всім привіт! Сьогодні розкажу про кідок Tron. Це кідок, який був ще до Forehand. Ще до того, як гравці придумали кидати Forehand в Ultimate, для того, щоб прокидувати захисника не тільки бекхендом, але ще й з цього боку, то кидок Tron. Кидок так закручується і сильно кістю його кидається. Береться диск, кладеться палець сюди, зажимається, перевертається диск і кістю випускається таким чином. Дякую, що додивились до кінця. Підпишіться на канал, поставте лайк.